Мексиканський бренд, який існує майже століття, який зміг з місцевого бізнесу стати світовим гігантом. Бренд, який безкоштовно знімають у фільмах, просто тому, що люблять. Бренд, акції якого впали через COVID-19, і справа не в кризі, а в назві. Корона. Чому співзвучність назви з коронавірусом ледь не зруйнувала бренд? І як компанія відмиває своє ім'я від вірусної історії, до якої ні скілечки не причетна? Пиво «Корона» виготовляє мексиканська компанія «Групо Моделло», із заснування якої все й почалось. У 1922 році кілька знайомих іспанських мігрантів вирішили побудувати пивоварню у Мексиці. Будівництво тривало кілька років, а вже у 1925 році пивоварня «Моделло» випустила першу партію пива. «Корона Екстра» з'явилася через місяць. «Корона Екстра» почало завойовувати популярність серед місцевих і вже за кілька років стало досить відомим брендом Мексики. Керівники компанії вирішили не зупинятися і далі вдосконалювати свій продукт. Почати збиралися старі, хотіли зробити її темною, як у всіх, і заодно збільшити термін зберігання напою. Адже у прозорих пляшках, в яких продавали корону, пиво зберігалося менше. Але саме у такій тарі його і полюбили. Чутки про нововведення обурили відданих фанатів бренду. І групу «Моделло» відмовилися від своєї ідеї. На початку 30-х років фірма опинилася на межі банкрутства, і рятувати її вирішили за допомогою маркетингу і кинули всі сили на рекламу. Це не просто врятувало компанію, а й поклало початок міжнародної слави. Досить швидко пиво «Корона» стало найпопулярнішим у своїй країні, заполонило ринки Європи і стало найпопулярнішим імпортним пивом у США. Справи йшли чудово, бренду вдалося стати одним з найбільш вживаних подібних напоїв у цілому світі. Так було до 2019 року. А далі слово «корона», як скорочення від назви штаму коронавірусу, почало з'являтися на шпальтах усіх світових газет, звучати з кожного телевізора та радіоприймача. Увесь інтернет кишів дописами з назвою «корона». Здавалося, чорний піар працює на руку брендам, але не в цьому випадку. Тут він ледь не згубив компанію тільки через те, що в бренду та вірусу подібні назви. Якщо до пандемії ця назва зазвичай асоціювалась з пивним брендом, то під час COVID-19 це слово набуло негативного значення і почало викликати асоціації з важкою хворобою. Однак у компанії почали активно відхрещуватися від будь-якого впливу коронавірусу. Мовляв, ми стільки років напрацьовували собі ім'я, що наша позиція на ринку сильніша від будь-яких негативних асоціацій, тим паче ніяк не пов'язаних із напоєм. Але статистика каже про інше. На початку 2020 року акції компанії впали на кілька відсотків. А різні опитування серед американців показали, що співзвучність назви бренду з новим вірусом таки впливає на його популярність. 38% з опитаних американців сказали, що не купили б пиво «Корона» за жодних обставин через спалах вірусу. 14% відповіли, що не купували б «Корону» публічно. Компанія ж обрала стратегію ігнорувати подібність назви, негативний вплив, і, як запевняють маркетологи, це було правильним рішенням. «Корона» зробила все, щоб ніяк себе не асоціювати з пандемією. Вони продовжували знімати яскраву рекламу, проводити звичні рекламні кампанії і жодної згадки про коронавірус. Жодного співставлення назв особисто від компанії. Саме так пиво «Корона» змогло далі залишитися просто відомим мексиканським пивом та повернути і навіть збільшити продажі. Часом ігнорування – це теж стратегія. Та ще й дієва. Тож саме ігнор подібності назв врятував бренд «Корона» від впливу «Корони».